ревізор Мукачево. Ресторан «Винний сад». Це сучасний комплекс з власною виноробною, винними погребами та рестораном. Розташований на околиці Мукачева. Місце вважають елітним, але чутки про нього ходять різні. Не раджу нікому цей заклад. Ми з братом та друзями приїхали, побачили високі стіни паркану, і охорона нас не впустила. Сказали, що це закритий заклад. Власники, чого ви дурите людей, які просто хочуть поїсти? Видаліть свій фейковий ресторан з усіх наявних мап. Приїхали пообідати, нас не пустили, вхід по клубним картам. Карту нам не запропонували, можна сказати, послали. Я об'їздив дуже багато закладів в Закарпатті. Такого ідіотизму ще не бачив. Прекрасне обслуговування офіціантів, але сам заклад тяжко знайти. Немає ніяких вказівників. Дуже сподобалась дегустація вина. Затишно, чисто, смачно, уважні офіціанти. Але незрозуміло. Іще не клуб, іще не ресторан для загального відвідування. Найтаємничіший заклад в місті. Багато туристів скаржиться. Не можуть сюди потрапити. Цікаво, чи вдасться сьогодні нашому ревізору? Певно, не вдасться. О! Ну що, сховались, так? Боїтеся? План Б. Максим, несись сюди лазерво. Легких шляхів Юля не шукає. Це програма «Ревізор». Ми ліземо до вас. Що ж приховує? Ресторан «Винний сад». Добрий день. Як вас звати? Територія. Приватна територія? Да. Я знаю, що це є ресторан. Чому? Я знаю, що це не ресторан. Це не ресторан? Ні. Може, мені щось сказали не так? Адресу переплутали. Допоможіть мені, будь ласка, злізти. Та ні, не помогу вам слізти. Ви ж чоловік. Ну і що тепер? І що тепер? Ну ви лезете на чужу територію, куди не взялись. Ви впевнені, що це є приватна територія? Я бачу стільці, столи, бачу людей у формі. Ми вдома у вас? Як вас звати? Як вас звати? Яка вам різниця? Ну, я хочу з вами познайомитись. Я не хочу. А я чому? Та Юля ж не претендує на ваше серце. А я на роботі, я журналіст. І я мушу потрапити до вас в ресторан, тому що за законом України. Ви не можете сюди попасти. Це є ресторан. Я вас об'ясняю, ви залазите, ділайте цирк. Цирк зараз робите ви, тому що зараз в вашому ресторані знаходяться наш редактор Аліна. Отакої. Шах і мат. Їй винесли меню, і вона навіть замовила вже салат. Бачу Аліну нашу. Алінка, це ресторан? Так! Я знаю, що це не ресторан. Це не ресторан? Ні. Ти впевнена, чи ти в гостях у того парубка? Чому ти впевнена? Тому що я замовила салат. Хочеш, щоб я його принесу зараз? Так, принось. Дякую. Дивіться, салатик з руколою, пармезаном, помідорками, черв. Ми його обов'язково сьогодні зважимо. Алінка, відкрий, будь ласка, нам двері. Тут можна відчинити, якщо повернеш якийсь спеціальний ключ. Як ти сюди потрапила? Я зателефонувала, поставила декілька запитань. Як мене звати, звідки я, де працюю, чому я хочу потрапити сюди, звідки я про них дізналася. Навіть записали номер машини. Оце так допит. І сказали таку фразу: ми запитаємо у власника дозволу. І лише після цього вас запустимо. То власник вирішує. Кому тут їсти, а кому під воротами стояти? А на сайті ж нічого не сказано, що необхідно отримати дозволи. Просто не сказано, собі приїжджаєш. Не сказано. Хлопці, добрий день. Можна з вами познайомитись? Як ви туди потрапили? Так як і ви, через забор. Що, іншого входу тут немає? Ти диви, відчинили. Власне, той що. Добрий день. Допоможіть мені, будь ласка. Дякую. Хто це такий галантний? Як вас звати? Мілан мене звати. Мілан, да. Який ви гарний, у вас така кепка крута. Заходіть, ближче. Да? Давайте знайомитись. О, Боже. Фортецю приборкану. Добрий день, мене звати Юлія Панкова. Приборка, ну, перелізли, а вас ведуча пустили. Програма «Ревізор». Дуже хорошо. Ким ви тут працюєте? Власником. Джекпот.
вас на сайті не написано, що тут є закритий... Написано, в самому кінці написано, да. Де? Ані в кінці, ані на початку жодного натяку на клубну систему відвідування. Дуже багато відвідувачів скаржаться на те, що не можуть туди потрапити. Чому? Ви зайшли, розкажете їм, тому що так от ми хотіли. Ви в гості рішаєте, хто к вам прийде, хто ні? Гості так, але... Ну, я рішаю у мене, хто в гості прийде, а хто ні. Гості і ресторан – це різні речі, тому це я рішаю, хто тут буде кушати, хто не буде. Тобто ви вирішуєте, ну? Да. Добре, пішли на ревізію. Кортай дізнатися, що ж тут ховають за високим парканом. О, добрий день, дівчата. Мене звати Юля Панкова, я ведуча програму «Ревізор». Це, мабуть, вас таких красунь приховують, да? Що не дозволяють нікому заходити сюди. Ну що, пішли в ресторан? Подивимось на ваш інтер'єр, дівчата. О, мені подобається тут. Хто у вас відповідає тут за прибирання? У нас є прибиральниця, ми слідкуємо за чистотою. Ваша рукавичка чиста. Це правда, прекрасна. Як часто вона прибирає в ресторані? Кожного дня. І це помітно. Чудово, я хочу перевірити, чи добре протирається пил там, на горі. Тому що знизу зазвичай весь пил протирається. Боже, нічого собі. Протирає. А як вона дістає? Вона велетенська у вас? Ні, в нас велика, є... висока? У вас є лазиво? Так, да, у мене бачите, теж є лазиво. Максим, неси сюди лазиво. Дякую тобі. Тут дуже приємний інтер'єр, багато оливкових кольорів. Так стиль на вікнах, що придає затишку. Є різні такі цікаві меблі, вони нібито застарені. Чи вони старі? Іноді забуваю туфлі одягти. Головне, щоб не сукню. Подивіться, яка шафа. Гарна, в прованському стилі. Різні гарні рюмочки. Давайте подивимось. Коли сомельє бере бокал винний, він має оцінити консистенцію вина. Підійдіть, будь ласка, до мене. А я можу сказати, що цей бокал, він не використовується для гостей. Він не використовується для гостей. От і добре, адже не годиться в ненатерті келихи наливати вино. Ці бокали використовуються для гостей. Ну, це вже інша справа, звісно. Вони не терті. Це чудово тримається. Це використовується. Дякую. На терасах часто багато збирається пилу. Ви поруч з полями. Цікаво, як же ж тут справа з чистотою. Давайте собі обійдемо. Бездоганно чисто. Ви молодці. Отже, я чистоту перевірила і тепер готова зробити своє замовлення. Звичайно. Як вас звати? Мене звати Марія. Марія, дуже приємно. Мене звати Юля. Скажіть, будь ласка, чого не всіх пускають сюди? Це ізюмінка нашого ресторану. Сюди особливі гості приїжджають? Політики, хто це? Відомі люди? У нас всі гості особливі. Притула наш був? Ні, не був. Сашко Педан був? По-моєму, раніше був. Дуже-дуже давно я ще тут не працював. Чудово. Це меню. Коркова обкладинка. Це дуже приємно нагадує про те, що ми у винному закладі. Закуски і салати. Овочева тарілка 240 грамів, вартує 90 гривень. Тарілка італійських сирів 265 гривень. Страви з риби та морепродуктів. Ого, тарілка з морепродуктів 1850 гривень. Це майже за кілограм. А різотто та паста – це так по-італійськи. Мені здається, я знаю, що я хочу.
Отже, сьогодні я обрала різотто з білими грибами та трюфельною олією. Винна карта. Прованс, Кахеця, Одеська область, Бордо, Бургундія, П'ємонт, Тоскана, Венето, Ріоха, Долина Майпо. Де ж тут ваші вини? Чому тут нема ваших вин? Ми на виноробні, як так можна? Ну, я розумію, але поки що у нас вино молоде 18-го року, воно ще не готове. Тобто воно не готове вино. Не розлито в пляшки, не тому розлито. Ми ще не продаємо їх туристам. А чи підтвердить це наш таємний покупець? Ліночка, скажи, будь ласка, тобі приносили вино? Приносили, але лише дегустаційний сет. А що ж це за дегустаційний сет такий? Це вино, яке ми даємо куштувати туристам. І, звичайно ж, ми питаємо думку туристів, чи сподобалося їм, чи ні. А моя думка вам не цікава, так? Я в Києві живу. Приїхала в Мукачево, я турист. Ну, то треба узгоджувати з адміністратором. Якщо ви бажаєте, ми можемо вам розказати більше про наше вино. Безпосередньо власник вам розкаже. Несіть, будь ласка, різотто з білими грибами та трюфельною олією. Добре. Пішли на кухню, поки готується моє замовлення. Ходімо, ходімо. Мене Юля звати, дуже приємно. Приємно. Давайте так. Отак, давайте. Лакетком. Ну давайте познайомимось. Ну, давай. Привіт. Саш, давно працюєте тут? Спочатку. Ви шеф-кухар. Так. Ви зараз готуєте для мене різотто? Там, мабуть, що який так. Рис ви використовуєте? Скоса. А вид рису? Вид не знаю. Як це ви не знаєте? Так. Що? Ну, не знаю. Ви шеф-кухар, Сашуль. Для різотто використовується рис зазвичай двох видів – арборіо та карнаролі. В арборіо у нас було. У вас арборіо. Да. Хто ж вам підкаже, як не ревізор? Давайте перевіримо чистоту поверхні. Як часто миєтесь? Ну, як приготуємо, зразу миємо. Ми прийшли в другій половині дня, є трохи жиру, але це допустимо для кухні, тому що тут є процес. Ой, добрий день, добрий день. Ой, який ви гарний. Спасибо. Як вас звати? Юра. Ви не повірите, коли я працювала на кухні, в мене був такий самий костюм, такий самий кітель і такі от штані. Ким ви тут працюєте? Поваром. На якому процесі? На гарячому. У вас все-таки чистеньке на перший погляд. Ну, надіюсь, що так. Хлопці, допоможіть мені. Пательня. Чи чисте воно? Чистесенька. Витяжки. Слухайте, слабке місце ресторані. Забираю у вас частину витяжки. Ви взагалі на цій кухні готуєте? Так, звісно. А чого вона така чиста? Ну, так працює. Вперше в житті бачу витяжку, немов люстерко. Ой. Було б це люстерко, розбила б на шматки. Вибачте. Нічого, нічого. Тримайте, ой, аж якось ніяковіла. Тім, хлопці, ви молодці, круто. Стараємося. Пірнув в холодильники. Покнеглий. Брокколі. Брокколі. Чого вона не закрита? Ну, якщо закрита, до неї не попадає кислород, і вона туди в'яне. Це версія, яку я чую вже вдруге тут, на Закарпатті. Ви змовились? Ні. Має бути кришка. Добре, справимося. Що, це гретен? Да, так, топлянка. Готуєте на банкет? Так, у нас через 2 години банкет. Подивіться, наскільки тоненько нарізаний. Стікери на кожному продукті. 25, 25. Бачите, все пронумероване. 22,
Ой, а це що? Гратен з цукіні. Він у нас 3 дні лежить. Коли ви готували це? Ми 22-го готували. О котрій годині ви зробили? Десь у 2. О 2-й годині. Зараз 17:38, майже 6-та година. Цей гратенчик вже має собі піти в інший Тише, світ. Не. Може зараз? Та можна і зараз. Давайте зараз. Давайте. Списуйте, списуйте. Овочі. Скажіть, будь ласочка, що це за компашка така? Це у нас заготовочки. Телятину злучаємо. 19-го заготовочки лежать вже. Цукіні перетворились на перець, цибуля перекохались з грибочками. У них там така шведська сімейка. Скільки вони можуть триматися в холодильнику? Кожен день дивимося на їхнє состояння. Ну що, подивимось це... на їхнє? Так, да, звісно. Буде у нас препарація. Як ви оцінюєте їхній стан? На 3. Що ми робимо з продуктами, які не тижнулись? Препарації показали. Цим овочам час на покій. А хто ось така гарна там в куточку стоїть? Це наша сотрудниця. Як звати вас? Віка. Ви посуд миєте. Як давно працюєте тут? 3 роки. Який гарний посуд у вас. Немов справжня осетринка тут лежить. Ви миєте самі, своїми руками. Так, да, руками, потім машинки пропарює. Чистенько. Чистюлі ви. Молодці. Давайте подивимось, скільки чисто на поличці, де сохне посуд. Ой-ой-ой. Здалося. Чисто. Молодці. Хвалю, хвалю. Я бачу, що моє різото вже готове. Дайте мені виделку, хочу скуштувати. Юра, ви готові? Звісно. Яким має бути різотто? Ззовні воно має бути варене, а внутрі воно має бути трішки твердувате. Сама рисинка. Що є обов'язковим в приготуванні різотто? Мабуть, що рис. Рис. І душа повиша. У вас яка душа, Юра? Ой, дуже хороша. Хто вам про це казав? Всі мені говорять. Я зараз перевірю. Як можна зіпсувати це різотто? Або пересолити, переперчити. Юр, ви закохались? Так, да, давно вже. Мені здалося, що ні. Тому що воно смачне і не пересолене. Усі рисинки окремі. Ця консистенція є правильна, як для різотто. Ви молодці. Юрочка, дякую вам. Дякую вам. Це було смачно. Молодець. А ми продовжуємо нашу ревізію кухні. Це ваші ваги. Ви зважували той салат, який робили для Аліни? Так. Да. Зараз ми перевіримо, чи обважують в ресторані винний сад. Це наші ваги. Я їм довіряю на 100%. Вони сертифіковані. Отже, ставлю сюди тарілку. Відтарила я нашу тарілочку. Саша, скільки тут має бути грамів? 110 грамів. Ви впевнені, що тут є 110 грамів? 99%. Чи не підведе вас ваша впевненість? Поїхали. Як думаєте, тут є 60 грамів? Думаю, що так, з соусом буде, звісно. Подивимось. Подивимось. 94. Рукола вже закінчилась. У нас ще соус є на тарілці. Зараз, ви не хвилюйтесь. Я не хвилююся. На відміну від Юрія. Ваші 99% впевненості перетворилося, знаєте, на скільки? На 9 грамів недостачі. Допустима норма всього-навсього 5%.
Чому так сталося? Може, багато треба на перевірку понести. Скажіть мені чесно, ви зважували чи на око накинули? Зважу, може соус? Соус на око накинули? Так. Він вас трохи підвів, той соус. На око не треба, сонечко, не треба. Добре? Буду знати. На жаль, я змушена зробити висновок, що в ресторані винний сад трохи, але обважує. Кухню побачила. Пішли подивимось. Ой, туалет. Роздягаюсь перед туалетом. Лишу тут свій халатик, шапочку. Туалет. Привіт! Вбиральня кімната. Вона зроблена в оливкових кольорах. Тут навіть приємно сидіти, можна собі відпочити, навіть не дивитись на той унітаз. Гарна сантехніка, чудовий такий, знаєте, дизайн. На картинах стіни, а на стінах картини. Давайте перевіримо, чи протираються ці симпатичні картинки. Притираються. Добре, та я хочу залізти ще вище. Чи протирають двері? Нічого собі. Протирають тут, чесно. Годинник. Чистий. Дайте мені, будь ласка, туфлі, хлопці. Наче попелюшка. Все, попав, влізла. Від ревізора до попелюшки одна туфелька. Туалетний папірчик. Є, вдосталь. Унітаз. Найулюбленіше місце в ревізії моїй. Білюсенький. Нема жовтих плям, нема потьоків. Усе біленьке, це прекрасно. І найголовніше, йорщик. Подивимось. Чорний. Незрозуміло, чи чистий він. Але видно, що не новий. Він в такій калюжі. Ручки я помию тут, при виході. Рукомийник чистий. Холодна вода є. Чи є гаряча вода? Така прохолодна, літня. Ой, пішла, трохи тепло. Треба дочекатись. Ці рушники, вони випрані і новенькі. Це добре. Пішли, візьмемо рахунок, ми забули розрахуватись. Пішли. Я маю в руках два рахунки. Один мій та мого таємного гостя, Алінки. Рахунок мого таємного покупця – 195 гривень. За своє різотто я заплачу 240 гривень. Дайте мені, будь ласка, гроші. Я лишаю 500, все інше на чай. Отже, я продегустувала страву, побачила кухню, перевірила інтер'єр та туалет. І тепер я готова зробити висновки. Я перевірила ресторан «Винний сад», що в Мукачево. Інтер'єр. У вас все в прованському стилі та дуже затишно. Велика територія, тераса з видом на виноградники. Мені сподобалось. Ціни. Різотто з білими грибами коштувало 240 гривень. Ціни вище за середні. Дегустація. Юрію, ваше різотто було неймовірним. Дякую. Ви молодець. Дякую. Кухня. Всі продукти зі стікерами. Витяжка, чиста, немов. Нова копійка. У вас кухня – взірець. Дякую. Дякую. Проте, сьогодні мені довелося штурмом брати ваш ресторан. У вас на сайті не зазначено, що це є ресторан із клубною системою. Скоро буде зазначено. Люди цілують двері. Не кожен гість може до вас потрапити. У нас є певне коло наших гостей. А звичайні відвідувачі можуть до вас прийти? Звичайних туристів, як показав ваш тайний агент, також можуть сюди потрапити.
Ні, ви не пустили другого нашого таємного відвідувача. Доброго дня. Вас можна поїсти? А ви кому? Просто поїсти. А, ні, звідти, у нас клубна система. Тільки по карточкам, пропускам. То є взагалі ніяк? Ніяк. Я зрозумів. Добре, дякую. Не можна закривати двері під носом у людей. Заклад, який запрошує всіх, а пускає лише обраних. І не попереджає про це своїх гостей. Ревізор не рекомендує ресторан «Винний сад» Мукачево. До побачення. До побачення.